Вітаю ток-шоу «Ми» на каналі «Кіровоград». Мене звати Дмитро Кобець. Якщо вам ще не набридли розмови про кінець світу, тоді ця програма для вас. Ще для всіх, хто сумнівається, щиро вірить і готується, чи навпаки сміється над розтережованими чутками про апокаліпсис. Сьогодні, напередодні обіцяного Армагеддону, ми працюємо у прямому ефірі і запрошуємо всіх наших глядачів поділитися думками, враженнями, можливо, порадами стосовно цього явища. Ми чекаємо на ваші дзвінки за телефоном 24-02-53. І навіть якщо ви не вбачаєте у сьогоднішній нашій темі, якщо ви вбачаєте в нашій темі іронічний підтекст, все одно приєднуйтесь, адже, як сказав відомий класик, відомий персонаж, вірніше, серйозне лицо, еще не признак ума, господа. Все глупості на этой земле совершались именно с этим выражением лица. Улыбайтесь, господа, улыбайтесь. Давайте подивимось сюжет про кінець світу. Дело серьезное. Ага, давай. Я тут недавно узнал, какая-то майя предсказала конец света в 2012 году. Тож тема кінця світу не дає спокою людству протягом багатьох століть. Черговий апокаліпсис анонсується на 21 грудня 2012 року, тобто завтра. Знаєш, що я скажу? Так. Не вовремя как-то. Да. Я вроде тільки жити почав. Якщо не враховувати біблейську версію і календар майя, сценаріїв Армагеддону безліч. Глобальне потепління, а значить всесвітній потоп, руйнація озонового шару, падіння на землю комети, спалахи на сонці і спричинений ними глобальний колапс енергосистеми, смертельний вірус, цунамі, атомна катастрофа і навіть зомбі-апокаліпсис. Чому саме 21 грудня? Теж кілька версій. Дослідники древньої цивілізації майя свідчать, що на цій даті закінчуються їх пророчі календарі. В свою чергу науковці НАСА начебто передбачили на цей день пік руйнівної активності Сонця і переміщення земних полюсів. Мені не треба панікувати. Може, ці майя, вони обшиблись там собі, але неправильно написали. Тож останнім часом науковці, чиновники і навіть політики один за одним заявляють про скасування кінця світу 21-12-12. Наприклад, духовенство називає чутки про близький кінець світу невіглаством, тому що реальну дату знає лише Всевишній. А мені от цікаво, наступить кінець світу, попадемо ми в Богу. Хто-то знає, як себе вести там? І поки я... Ні, ну я розумію, що коли зайшов, треба поздороватися. Українські метеорологи причин для хвилювання теж не вбачають. За прогнозами синоптиків, природних катаклізмів 21 грудня в країні не очікується. І що, звичайно, не вважати кінцем світу у Жилетицю і нескінченні затори на дорогах. Деякі посадовці, що не встигають поповнювати торгівлю запасами солі та цівників, взагалі пропонують штрафувати тих, хто водить в оману мирне населення казками про кінець світу. Не сорьтесь. На самом деле в этом конце света есть и плюсы. По крайней мере, радует, что конец света в России будет на 2 часа раньше. Як ставитись до жахливих пророкувань? Особиста справа кожного. Але якщо спробувати систематизувати сценарії Армагеддону, то умовно їх можна поділити на 2 категорії. Космічні явища, що підкорюються законам Всесвіту, і катаклізми, викликані нашою людською діяльністю. Тож, можливо, самий час з повною серйозністю замислитися над зверненням, яке розмістили на одному з інтернет-сайтів духовного саморозвитку. 21-12-12 не будет того, что мраком абсолютно вы назвали. Я абсолют к вам, материалисты, обращаюсь. Идете вы туда, куда ведет вас засохший ваш ум и разум, который вами управляет. Куда хотите вы идти? В свет или тьму? Прошу я вас, определитесь. Я отменил все катаклизмы, чтобы человечество не пострадало. Но может быть напрасно это? Быть может, нужно вам побыть во тьме, во мраке абсолютно, чтобы понять и призадуматься над своей никчемной жизнью, которая бесцельна и которая ведет во мрак кромешный. Там, куда вы попадете, это не 3 дня, а многие тысячелетия небытия. Поэтому вы призадумайтесь и определитесь, если свет, то принимайтесь за работу. Значит так, рано молиться, у меня есть планы. Ну ось, власне, про плани щодо кінця світу ми сьогодні і поговоримо, адже не секрет, що підприємливі громадяни, не лише в Україні, вже отримали з подій, яка ще не відбулася, тобто з кінця світу, певний зиск. Про це пізніше. Але сьогодні дякую тим, хто
не побоявся і прийшов. Ну, в першу чергу, Сергій Миколайович Коваленко, заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Кіровоградської міськради. Добрий вечір. Вперше, про кого ми думаємо, коли думаємо про апокаліпсис, мабуть, що про управління з надзвичайних ситуацій. Далі. Світлана Олександрівна Кравченко, психолог та ауродіагност. Добрий вечір. Добрий вечір. Цікава буде ваша точка зору на цю подію, яка, вірогідно, має бути чи не має бути. Олександр Браверман, парапсихолог. Вітаю вас. Спасибо. Так, отець Ігор Стецюк, благочинник Компанійського району. Отець Ігор сьогодні у нас озвучить точку зору церкви. Ну, можливо, просто озвучимо, як про це говорить Біблія. Можливо, цим треба і обмежитися в якісь ширші вектори і не спрямовувати розмову. Далі. Наталя Павлівна Дьоміна, керівник гуртка програмування обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Добрий вечір. Добрий вечір. Цікаво, що думають про це наше підростаюче покоління. У Кіровограді, зокрема. Чому ні? Вітаю вас. І Фаїна Бару, студентка, яка, ну що б ви думали, вірить у кінець світу. Добрий вечір. Здравствуйте. Відкрив маленький секрет. У нас масовка не проплачена. До нас приходять люди, які хочуть тут бути, хочуть бути присутніми, хочуть щось сказати. Напередодні кінця світу не побоявся це зробити лише політолог Руслан Стадіченко. Вітаю. Отже, обов'язково Руслана залучимо до розмови. Чи існуватиме політичне життя після кінця світу? Теж теоретично можемо про це говорити. Давайте почнемо, власне, із Біблії, тому що, ну, це, мабуть, найдревніший текст, в якому говориться про апокаліпсис, так? Звичайно, що Біблія не говорить чітко, як вже і говорилося в сюжеті, що дати кінця світу не знає ніхто. Тому що до Ісуса Христа зверталися з такими запитаннями, коли буде кінець світу. Він сказав, що цього ніхто не знає з живучих на землі, і навіть ангели не знають дня, коли відбудеться кінець світу, а знає тільки Отець Небесний. Але, бажаючи застерегти людей, Ісус Христос назвав ті ознаки, які будуть супроводжувати і передувати кінцю світу. З одним із таких ознак є те, що з'явиться Антихрист. Це буде постать людини, це буде людина. Тобто це, я буду так вклинюватись в розмову, це не якісь там метеорологічні явища, якісь там катаклізми, це людина, власне, так? Звичайно. Ну, розумієте, ми говоримо про Біблію як книгу, яка направлена на духовну сторону життя людини. Тому, в першу чергу, говориться і наголошується на тому, які будуть відбуватися зміни в духовному житті людей. З'явиться Антихрист, який буде прирівнювати себе до Бога. І люди на всій землі будуть поклонятися йому як Богові. І термін, який він буде правити на землі, чітко вказаний в Откровенні Іоанна Богослова, це 3,5 роки. Тобто 3,5 роки буде царювання Антихриста і буде передувати саме кінцю світу. А скажіть, є різниця між кінцем світу і судним днем? Ну, це практично одне те саме, тому що коли прийде друге пришестя Ісуса Христа, коли Ісус Христос перший раз з'явився на землі як Спаситель, другий раз він з'явиться вже як суддя. Тому цей день, коли він друге пришестя Ісуса Христа, це є і кінець світу, це є і судний день, коли відбудеться суд над живими і мертвими людьми. У вас в парафії віруючі люди звертаються з цією, приходять до вас з цією темою, от напередодні, власне, от в ці дні? Ну, якщо чесно говорити, ні, тому що я на одній з проповідей в недільне богослужіння роз'яснив людям, так як в нас селище, в принципі, невелике, то, я думаю, люди між собою спілкуються, і тому це питання якби і не стоїть. Навіть в нашій районній пресі це питання не піднімалося, тому що… Ні, ну, знаєте, районна преса і церква – дещо різні речі, як на мене, все ж таки. Ну, все… Ну, я не знаю, там приходили, знаєте, які ознаки можуть бути, що це турбує людей? Приходять там грехи замолювати, там ще щось подібне таке, знаєте? Ну, я, більше людей. Я зрозумів. Як мій один знайомий говорив, що це дуже добре, що кінець світу, священник, так? Це дуже добре, що кінець світу буде. Давайте будемо до нього готуватися. Таки будемо готуватися не так, як це зараз рекламується в пресі. Будемо готуватися як? Підемо посповідаємося, підемо до причастя, примиримося з тими людьми, якими ми ворогуємо. І це дуже добре. Як треба готуватись до кінця світу? Що нам скаже управління з надзвичайних ситуацій?
Я розумію, що для вас, ну, ви серйозні люди, тим більше чиновники, керівництво міста, та, не знаю, там, країни. Тим не менше. Я б ще додав, що практичні люди, які кожен день стикаються з тим чи іншим катаклізмом, і які реагують, і ці катаклізми або попереджують, або ліквідують. Ми з посмішкою і з іронією відносимося до цієї гіпотези, так як я підтримую повністю представника нашого духовенства, про те, що це парадокс в цілому, ця гіпотеза. Ніхто ніколи не знає ні початку, ні кінця світу. Ми схиляємося на думку і звертаємося до мешканців міста, мешканців області про те, що ну, це потрібно прийняти з посмішкою і з таким відчуттям, як передноворічний жарт, тому що перед Новим роком люди жартують, і себе вести в адекватної поведінки, не піддаватися на ті недолугі чутки, які сьогодні лунають по місту, по засобам масової інформації різними. А от, до речі, ви сказали про те, що має прийти антихрист, тобто людина. Останні події, які відбуваються не лише в Україні, а в світі, ви не знаходите ознак, що це є якесь наближення цієї людини? Не знаю, ну там от суддю в Харкові вбили, жорстоке вбивство там це, в Україні, так? Ну, вбивства завжди були, протягом всієї історії людства, якщо говорити про вбивства. А глобалізація світу відбувається дійсно, що ми бачимо, єдина валюта, припустимо, в Європі. Це отже один крок до того, щоб був світовий уряд, де буде президент планети Землі. Ну, хай буде собі. Та ну як це хай буде? Я не вважаю, що це дуже добре. Коли влада зосереджується такі в одних руках. Ні, ну знаєте, от тут можна сперечатися, добре це чи погано, але чи веде це до кінця світу? Ну, я думаю, що так, не веде. З церковної точки зору, там добре чи це погано, це ми побачимо, коли це, якщо це відбудеться, так? А з духовної точки зору, то, як говорить Біблія, це вже один крок до саме до кінця світу. Світлана. Ага. Ну, давай. Моменти, які стосуються історичного та релігійного контексту кінця світу, справді на завтрашній день ми ж обговорюємо такий гіпотетичний кінець світу з точки зору календарю Майі. Але але в багатьох релігіях світу десь теж знаходилось таке підтвердження. В якому сенсі? Скажімо, там в Індії індуїсти вважають, що почнеться перехід від такої ери, як Калі-Юга. І тоді, скажімо, людство, воно через самоочищення, через часткове знищення в катаклізмах теж почне відроджуватись. Тобто мова не йде про таке завершення, да, кінцеве, а якби релігія пояснює, що це новий етап. Є різноманітні секти, які пояснюють, що це просто буде перехід у новий вимір життя, там, енергетичний і так далі, і так далі. Ну, New Age, наприклад. Але цікавість, на мій погляд, самого кінця світу і оцього ажіотажу навколо кінця світу, вона полягає в такій ще й такому нумерологічному парадоксі. Бо люди чекали кінця світу там 666 року, скажімо, дуже активно до нього готувалися. Потім 999-го, потім 1000-го, потім 1264-му, тому що казали, це 666 років від дня початку мусульманської ери. Потім готувалися ще 1666-го і так далі, і так далі. 2000-й, пам'ятаєте, як ми готувалися. 2008-й, 2011-й. А 2000-й, до речі, тут була дуже чітко проявлена лінія комерційна. Да, найбагатша людина в світі, і ви можете уявити собі, скільки Білл Гейтс заробив на комп'ютерних програмах, які передбачали якраз унеможливлення певних, скажімо так, неправильної роботи комп'ютерів і так далі. Тобто, за різними даними, це десятки мільярдів доларів. І зараз теж питання кінця світу, багато в чому це питання комерційне. Я думаю, що десь в передачі ми будемо теж про це говорити, що це теж багато в чому комерційне питання. Хоча, якщо ми десь згадаємо про політику, то, звичайно, з українськими політиками ми можемо очікувати кінця світу будь-який день. З українськими політиками ми в ньому живемо, так? Це таке у нас тривалий термін. Світлана, окультні науки якісь мають особливе бачення на кінець світу? Що окультисти... Ні, ну окультисти – це такою груба, щось мені на сатаністів це нагадує. Такі, знаєте, ну... Вы зрозуміли моє питання. Я понимаю, о чем вы хотели сказать, но в первую очередь 21 числа уже завершается полностью выстраивание всех планет в один ряд. Наше Солнце уже займет на оси середину,
конечно же, дата, действительно, ее приписали к дате конца света, на самом деле, действительно, этого ничего нет. Человечество переходит из третьего измерения в четвертое. То есть мы становимся более совершенны. Для чего это делается? Смотрите, сколько мы сейчас болеем. СПИД, рак, вылечить мы это как не могли, так и не можем. Люди с новыми возможностями, действительно, это люди, которые могут лечить себя и смогут лечить себя с помощью космической энергии, а не той энергии, которую мы сами сейчас расходуем. Поэтому, конечно же, календарь Майя, он нам давал возможность оценить цикл человека от 3113 года до нашей эры, до 2012 года нашей эры. Поэтому это определенный переход, где человек усовершенствуется, становится совсем другим, меняясь полностью как и на духовном уровне, как на физическом, так и на биологическом. Поэтому я не считаю, что это будет конец света. Конечно, любой переход, он сопряжен с вот этими всеми катаклизмами. Но это не опасно, оно все будет идти постепенно, ничего страшного в этом нет. Я вам задам те ж саме питання. Ваші клієнти, які приходять до вас, вони згадують в своїх словах там, таку фразу кінець світа? Так, постійно. І, кстати, на протяжении где-то 3 місяці я наблюдаю діаграму, це паура-діагностики. Коли чоловік должен умереть, це не в зависимости от того, болеет он или нет, у него перекрываются полностью космическая энергия, то есть чакры у него не работают. И диаграмма показывает, что чакры находятся на нуле. Вот тогда можно определить, что человек умрет и погибнет. Этого не было практически ни у кого. Поэтому я вам скажу, все мы будем живы и здоровы, хорошо встретим Новый год, еще проснемся и заснем не один раз. Александр. Спасибо. Я тоже должен отметить, что ни у одного человека в будущих событиях я не наблюдаю завершения его жизни. Это одно. Второе. Оккультные науки, точнее сказать, те, кто является приверженцем этих исследований, они считают, что будет объединение миров этого мира и потустороннего. Таким образом, закончится этот мир и начнется что-то новое. Новая эпоха соединенных потустороннего и поэтостороннего мира. В целом же, как таковых каких-либо причин ни со стороны планет Солнечной системы, ни со стороны текущих событий, ни со стороны жизненных программ людей не наблюдается. Но... А вам не здається, що якщо це дійсно, ну, теоретично, звісно, має бути, то ніякі наші наукові дані, ніякі там наші дані там окультних наук ні в якому разі не покажуть нам, що наближається кінець світу. Тобто ви кажете, що ви диагностуете людей, все нормально. Тобто жоден не має якихось показників. Каждое событие является следствием целой цепочки предшествующих событий. Нет такой цепочки, которая сейчас могла бы привести мир 21 декабря 2012 года к концу света. Нет ни одного предшествующего события ни во всех направлениях. А без причинно-наслідкового зв'язку може це статися? От. Вірніше, давайте так. Було щось в історії людства, принаймні за останні, ну, 5 тисяч років, коли щось відбувалося абсолютно без зв'язку із попередніми подіями, без причин? Без зв'язку з попередніми подіями відбувається тільки розіграш спортлото. Тобто, випавший шарик є ісключительною случайністю. Можна одразу питання? А ви можете вгадати спортлото? Случайність не определяється. Определяється послідовність. Вона не предсказується. Определяється послідовність. Якщо ну, от, в логіці і філософії де-то поєднати, ну, от перед катаклізмами, які є, там техногенні аварії, природні аварії, вони в якоїсь мірі пов'язані з тим чи іншими подіями, на які реагує тваринний світ, який в плані є, відчуття більше до таке восприятливе на російській мові, можна його сказати, що то на сьогоднішній день ми спостерігаємо, що і на території міста, і на території держави ні тваринний світ, ні інші суб'єкти, які перебувають себе, не ведуть у збудженому стані або в якомусь свилюванні. Тобто все йде в нормальному ритмі життя, і ми не спостерігаємо ні хвилювання. Так, да, ті погодні умови, які сьогодні є, вони відповідають. Ну, у нас кожного року зима. Да, да, кожного року дороги не чистять. Ну, що ж тут такого? Так? Які ж кінці? Не до вас, це не до вас. Більше того, кожен предсказатель, коли він далі не може заглянути определеного порога, він свій окончательний порог воспринимає як кінець світу.
И это происходит у каждого предсказателя мирового уровня. То же самое и пророки Майя. Понимаете? То есть будет новый какой-то прорицатель, он тоже определит свой какой-то конец света. По развитию человечества, как оно сейчас развивается, наша цивилизация, скажу так, к сожалению, конец света неизбежен. Ну, теоретично, знову ж таки, так. Но, да. Но с 21 декабря 2012 года это никак не связано. Вы знаете, от мені подумалось так, якби зараз були живі ті майя, хто писав ось ті, їхні календарі, вони просто покрутили пальцем біля скроні і сказали, що ми просто дурні, неправильно читаємо. Ми могли б подивитися на сам народ майя, хто вони такі були. Це були звичайні ідолопоклонники, які практикували жертвоприношення, причому жахливі. Ви знаєте, все так, але якби ці ідолопоклонники не... Як вони могли бути наділені надзвичайними якимись там здібностями, щоб передбачити той самий кінець? Якби вони не вираховували відстань там до Сиріуса, здається, там ще африканські якісь племена це робили. Тут такий момент важливий, чому ми саме беремо за основу календар майя, які опираються там на дослідження ольмеків, тому що вони за декілька, по суті, тисяч років до нашої ери, вони вирахували з точністю до наукових розрахунків 20-го століття обертання Землі навколо Сонця. Тобто, якщо говорити такими термінами, ви знаєте, наприклад, чим займалась католицька церква в середньовіччі. Тобто, вона взагалі за те, що земля кругла, спалювала людей. Про що йдеться мова? Що у тих же майя були абсолютно... Це навіть не прогнози, а це наукові факти, які були там кілька тисяч років тому. Що можна сказати про це? Ну, я хочу сказати, як на це питання реагують діти. От ми працюємо в нашому центрі науково-технічної творчості з дітьми різного віку. Так от діти десь років 8-10 запитують, а ви чули, що буде кінець світу? Знають всі. Знають всі, але розумієте, вони ставляться до цього, як до якоїсь казкової дії. От вони будуть приймати участь в цій казковій дії. Як черговий Хеллоуін, так здається, да. Коли в нас вперше там в Україні дорослі діти, їх це зовсім не цікавить. От сьогодні у нас відбувся зліт юних техніків у Кіровоградській області, де приймали участь переможці обласних, всеукраїнських змагань з різних видів науково-технічної творчості. Це і авіамодельний спорт, і ракетомодельне судно, тобто все, що все з тих напрямків, в яких працюють діти в центрах науково-технічної творчості. То ви розумієте, навіть між ними не відчувалося такого ажіотажу, зовсім ці теми і не піднімалися. Вони говорили про ті досягнення, хто де був, хто які рекорди поставив, хто скільки здобув медалей, хто відпочивав за свої досягнення в артеці, адже у нас більше 20 дітей були нагороджені поїздками на відпочинок в артек. От. І вони просто ділились планами на майбутнє, на те, що в них було, вони якось цю дату не сприймають. Мені здається, що вони не сприймають в першу чергу через власних педагогів, тобто через вас. Якби ви дали їм завдання, наприклад, чи якийсь конкурс влаштували на предмет того, що хто краще, на кращий проєкт, як вижити у постапокаліптичному світі. Тобто, які засоби, які там, хто протигаз притягне, хто там ще, розумієте? Вони якісь би проекти там видумали і, мабуть, більш серйозно про це говорили. Ні, вони, знаєте, як пояснюють ось календар май. От вони кажуть, на той час були вчені, вони там щось просто для них цікаво те, що вони могли засобами тих приладів того, що було декілька тисячоліть тому, зробити, розрахувати ось такий календар. Але вони кажуть, ви розумієте, адже все передбачити неможливо. Може, десь якісь ще є випадки, якісь там сили, які не можна було врахувати на той час. І тому вони зробили календар до 2012 року. І на цьому зупинилися. Тому що, можливо, десь могла бути якась похибка. Далі вже нехай ті, хто живе, хай собі будують новий календар. Дозвольте по цьому питанню підтримати Наталю Павловну. Як в свій час, ми знаємо, ми в школі вивчали, потім в якихось навчальних закладах, вищих, середньотехнічних, спеціальних, чи в чому. Як Менделєєв в свій час, звідкиля в нього в голові з'явилася таблиця Менделєєва, при тому, що тоді не було ні точних весів, ні такого
приборів, які могли визначити. Він в точності до міліграма визначив всю порядок побудови хімічних елементів. Да? Так от і в свій час це плем'я Майя щось, може, там спрогнозувало. Але, я вибачаюся, на кожне століття є якийсь певний розвиток людського життя. І з кожним століттям теж можна сказати, що проходить якийсь кінець світу. Так? Закінчився 18 вік, почався 19, почався 20. Сьогодні ми живемо в 21 віці. Якщо порівняти 20 вік, в якому ми жили, і умови, на яких ми транспортних засобах їздили, якими засобами зв'язку користувалися, то закінчилась ера того і почалась ера нового розвитку. Ми зараз, може, переходимо в еру нового розвитку. А ніхто не згадає, до якого, вірніше, яка остання у прогнозах Нострадамуса? Цікаво просто. Можна, значить, по Нострадамусу досить цікаво виходить. По-перше, всі пророцтва Нострадамуса, вони носять такий дуже туманний і навіть такий занадто містичний характер. І коли оці його віщі, катони, по-моєму, називається, їх аналізують, то є декілька підходів. Скажімо, певний час вважалося, що кінець світу буде у 19 столітті, там 1848 рік була дата, потім 1899 рік дата. І відштовхувалися від його, скажімо, таких положень про певні знамення. Але в реальності, скажімо, у дослідженнях Нострадамуса точних дат немає, тому що потім, знову ж таки, аналізуючи Нострадамуса, кажуть, що він передбачив Першу і Другу світову війну. Ну от про Другу світову, там, про Сталіна прийде, там Горець там з вусами, 20-те сторіччя, він же ж вказував, що це стане у 20-му. Він не казав, що це буде кінець світу, тобто, знову ж таки, досліджуючи Нострадамуса, ми можемо помітити, що він казав, що людство просто буде входити, грубо кажучи, в нові фази загроз, і вони будуть зростати, зростати, зростати. Отак десь приблизно це звучить. Давайте зараз подивимось на ще один погляд на апокаліпсис, прогнозований представника офіційної науки. Коли ми будемо говорити за календар Майя, то треба сказати, що взагалі писемна історія, уявлення в них, датується десь 3113 рік до нашої ери. І от вони казали, що все наше всесвіт, все людство проходило і знало чотири катастрофи. Перша катастрофа, яка сягає десь мільйони років назад, закінчилася певним катаклізмом, який до нас не дійшов. От третя катастрофа, вважається, що вона пов'язана була з землетрусом, і деякі дослідники вважають, що це був, коли впав метеорит, і в зв'язку з цим метеоритом загинули динозаври. Це десь, ото називають, 60 мільйонів років назад. І остання катастрофа, яка зазнала людство, це було десь приблизно 10 тисяч років до нашої ери і пов'язано з потопом. І от за уявленням Майя, нас чекає остання, п'ята катастрофа, і датується 21 грудня цього 2012 році. І вважається, що ця катастрофа повинна десь закінчитись якимись процесами, які відбудуться на Сонці. Тобто це може бути або якісь зіткнення з кометою, чи це, можливо, якась сонячна радіація і все живе може загинути. Чи деякі дослідники кажуть, що Майя були предвісниками ядерної катастрофи. Тобто відбудуться якісь катаклізми, а саме головне, що людство все згорить і спалиться. Ну, і ми не можемо трактувати достеменно, що, чи буде це катастрофа, чи не буде катастрофа, оскільки календар Майя і розшифровка його займалися багато вчених, зокрема, і західноєвропейських, німецьких, і у нас був російський дослідник Кнорозов Юрій. І вони, ви знаєте, взагалі письма Майя у нас не розшифровані. І трактувати достеменно, так чи це не так, досить складно. Хоча існують різні гіпотези, різні підходи, різні точки зору, і зразу скажу, що дуже багато існує спекуляцій стосовно цього. Ну, я думаю, ми дочекаємося і реально подивимося, чи дійсно 21 грудня відбудеться якась катастрофа, чи ні.
Я чомусь, знаєте, думав, що от офіційна наука каже, ну все, це все жарти, але от чомусь після коментаря Олега Марченка до Центра кафедри всесвітньої історії КДПУ, чомусь стало більше страшно, ніж до цього. Фаїна, да. Вас переконали ці люди, чи вам, чи ви скажете, що вони всі не праві? На самом деле, я вот решила послушать, что вы сказали всем. Мне очень понравилось, что сказал Руслан по поводу того, что вот буквально в последнем номере журнала «Корреспондент» вышла статья про Майя. Вы все говорите о том, что они рассчитали до 2012 года календарь. А кто говорит о том, куда делась эта империя? Куда делался столь мудрый народ, столь просвещенный? Мы с нашими современными технологиями до сих пор не нашли, что с ними произошло. Есть версии, это погода, есть версии, что это чума. Где они сейчас? По поводу того, что говорите вы, что мы сейчас мы переходим сейчас в пятое поколение, не в третье. Из третьего в четвертое, а из четвертого в пятое, это тоже по дневникам Майя. Я, в принципе, верю в то, что наша планета – это огромный живой организм. Это не просто вот мы одушевленные с вами, но она живая. То есть есть какая-то высшая сила, вот вы называете ее Богом. Я считаю, что это просто абсолют, который все создал, что есть вокруг нас. И именно этот абсолют, он посылает нам знания на нашу планету. Возможно, майя обладали теми знаниями, которыми не обладаем мы, потому что майя были интеллектуально или энергетически более развитыми, чем мы. Впервые, наверное, о 2012-21 декабря я услышала в июне прошлого года на конференции в Московском университете энергетических наук, вот как-то он так называется. Такие поважные люди говорили про конец света? Дело не в том, что все воспринимают конец света как? Все взорвется. Так. Все, вулкан. Все загинут. Ну, все мы загинут. Все умрем. Нет, на самом деле нельзя на это так смотреть. Когда-нибудь мы все умрем, действительно, это неизбежный факт. Но то, что мы умрем завтра, в это я не верю. Я считаю, что конец света настанет немножко в другом. Мы перейдем на другой уровень развития своей духовности. Так це хороший кінець світу. Вот, це добре, це гарний кінець. Ми неправильно трактуємо те, що написали Майя. Ми не взорвемося. Ми перейдемо на новий рівень духовності і успіху. Так це ж гарно. От, знаєте, от скільки про це говорили в інтернеті, по телебаченню, загальна істерія. Дима, а виявляється, треба дивитись нашу програму. Це гарний кінець світу. Ти працюєш на телевізії, ти прекрасно знаєш, що такое інтернет і газети. Це комерція. Вищестоящі сили дійсно посилають людям информацию, как развиваться в духовном и в других направлениях. И в техничном. Но в плане движения планеты Земля по орбите, она следует все-таки законам космоса, законам астрономии. И то, что Майя предвещала, вот как говорил уважаемый Олег Марченко. Олег, да, что катаклизмы могут, по мнению Майя, осуществиться на Солнце, и оттуда будет исходить опасность. То есть, если рассматривать Солнечную систему, пожалуйста, обратите внимание, самая большая планета – это Юпитер. Это пятая, но если учитывать еще Меркурий, то шестая планета Солнечной системы. Она, если все планеты выстроятся, допустим, в один ряд, они могут вызвать на себя притяжение части Солнца. Допустим, если как гипотезу это принять, как самый опасный момент. Но параду планет не будет. Да, но смотрите, что получается. Самая большая планета расположена от планеты Земля, которая крошка хлеба по сравнению с буханкой относительно Солнце. Марса. Относительно Меркурия. Ой, Юпитера, господи. Юпитера. Так вот, Юпитер расположен от планеты Земля в 4 раза дальше, чем планета Земля от Солнца. Между планетой Земля и Юпитером еще две планеты. То есть орбиты настолько далеки друг от друга, вот обратите тоже внимание на цифры расстояния, что нам, планете Земля, абсолютно не угрожает либо какое расположение планет, либо какое. Их суммарная масса мизерна относительно массы Солнца. Астрономические причины откидаем однозначно. Однозначно. Ага. Дело в том, что Солнце встает посредине этих всех планет, что встречается раз в 26 тысяч лет. Это феномен, это феноменальность. Но что опасно здесь, что именно черная дыра, да, она может излучать рентгеновское излучение на Землю. То, что может единственное, что вызвать, это выбить полностью все. Спутники, компьютера, телефоны. Но для жизни человека оно, конечно, не влияет. Не для спутников. Это новая версия сейчас в интернете. Не для спутников, не для компьютеров. Спасибо. Не для других систем цивилизации.
21 декабря опасности совершенно не представляют. Все, как было 20-го, так будет 22-го. Чему? Тибетские ламы, новая утка в интернете, высчитали то, что мы зайдем в фазу 0, когда на планете вот, выключится правильно полностью электричество, правильно, то есть нет электричества. Идет обнуление энергии. Получается, нет воды, газа, нет автономного отопления. Мы все собираем чемоданчики, переезжаем в село, топим печечку дровами. Да, то есть и сидим, есть время почитать со свечой книгу, отдохнуть, покайфовать от телевизора. Я вибачаюся, це практично неможливо технічно, тому що сама закон енергії каже, що енергія не кудись там, а вона приходить з одного. Але це вже буде техногенна якась аварія. А техногенну аварію, ну, на сьогоднішній день в цілому по всій земній кулі створити в один день неможливо. Може бути локальний якийсь... Я прошу прощення. Сьогодні на критому ринку, коли дві жінки між собою говорили про кінець світу, одна друга говорить, не з нашим щастям. Не вистачає у людей якихось подій, які ну просто привертали їхнє нутро, їхню свідомість, якщо хочете. У мене одна клієнтка взяла 60 тисяч доларів в банки, кредит, і поїхала в кругосвітне путешествие. Сказала, я нічого не теряю. Молодець. Ну, для неї кінець світу настане тільки пізніше трошки, коли вона повернеться. Смотрите, если вдруг, вот есть хотя бы один маленький миллиардный процент того, что электричество пропадет на всей планете в один миг, на трое суток, как мы после этого будем восстанавливаться? Вот сколько месяцев уйдет на восстановление всех систем? А это прораховано? Чи ні? Теоретично прораховували вчені, скільки піде часу? Это тибетские ламы. Да, это нулевая частота, полоса, мы в космосе, мы в состояние человека. Ну, кто сказал, что это сказали тибетські лами. Це ж в інтернеті сказали. Ну, інтернет. А в інтернет хто входить? Такі ж самі люди. В інтернеті я тибетські лами. Состояння чоловіка фізіологічне. Це можливо? Давайте, я спрошу вас як спеціаліста. Давайте ось про що. Ні, я прошу прощення. Фізіологічне состояння чоловіка не дозволить йому вижити 3 дня. Без світу. Без умов цивілізації. Ну, а ми ж раніше як-то виживали. И в лесу сейчас выживают. И, довольно и люди неплохо. Как-то в селах живут зимой без идет ничего. Идет объединение с вот природой. Да. Вот это самое главное, что для нас сейчас важно. Чтобы мы не с нашим счастьем, этого не случится. Наконец, начинаем уже гармонично вибрировать именно с космосом и с природой, а не сами с самим собой. И по поводу катаклизмов планеты, обратите внимание, они не настанут вот так в один миг. Они начались уже годами. Угу. Сейчас посмотрите на Японию, посмотрите на Европу. Вулкан с непроизносимым названием. Был пару лет назад, тоже взорвался. И все остановилось. Самолеты не летали над Европой. Это тоже кризис. Але не кінець світу. В інтернеті це пугает людей. Це локальна аварійна ситуація, чи яка була. Але яка вона не якого поштовху для життя людини не зваду. Якщо ми говоримо про надзвичайні ситуації, давайте згадаємо радянські часи. Кожне більш-менш потужне підприємство мало на своїй території бомбосховища, бункери і так далі, і тому подібне. В Ізраїлі зараз Сьогодні, ну в Ізраїлі це зараз там актуально. А сьогодні ця тема активізувалась в Україні, про неї багато говорять, продають місця там за сотні тисяч доларів, здається. Хороший бізнес. На всяк випадок, кілька десятків, мабуть, кіровоградських мільйонерів, в случаї чого, куди підуть? Ну, хай би вони збережуться. Чи є куди піти? Так запитаю. Я скажу так, саркастично десь відповім, що ні один із кіровоградських мільйонерів до нас не звертався про надання йому допомоги або його влаштування у сховищі. На сьогоднішній вони час мають таке явище. В нас на території міста від Радянського Союзу в працездатному стані знаходиться 55 сховищ. В місті Кіровограді, так, дієспособних 55 таких сховищ. Із них 28 – це сховищ, які готові прийняти сьогодні, і 27, які приводяться в дію протягом 12 годин. Це сховища, які мають автономні джерела, да, це енергії, сховища запас ємкістю води, прийому людей їжі, від 75 чоловік до 3 тисяч. Ну, такий, ми знаємо, потужний у нас є виробниче об'єднання «Яградін» в межах реклами.
на його території сховище, яке може містити 3 тисячі людей і забезпечити життєдіяльність протягом 2 діб. Хто хоче вижити, будь ласка, за завтра влаштуйтеся на радіо, можливо, вам пощастить. У нас є телефонний дзвінок, алло, ми слухаємо вас. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання до ведучого. Якщо ви підняли таку тему про завтрашній день, я рахую, що то, що на Западній Україні, ми бачимо по всій Україні дуже багато по областям, Донецьк, Дніпропетровськ, скоро чекає місто Кіровоград, сніг, снігозасипання. От, а ми сидимо у залі, у теплому залі і рахуємо, чи завтра буде кінець світу, чи ні. Я рахую, що кожному по 2 лопати, і хто сидить. Дуже добре, що хлопці ви виглядаєте, розвинки щочки. От, і розкидайте сніг, шановні. Давайте, Ніколаївка, Лелековка, Балашовка. От, чого ви смієтесь? Сніг розкидайте, робить потрібно. Так кінець світу, який сенс його розмітати? Кінець світу вже наступив, дуже давно. Ну, дякую за дзвінок в будь-якому разі. Ваша риторика мені нагадала чогось Миколу Яновича, який теж про лопати там згадував, сказав, давайте, мов, давайте, ви всі такі здорові і гарні. Так, скільки ми вмістимо в бомбосховище? Ну, ще раз повторюся, у нас таких 55, які готові, із них 28 готові прийняти негайно. А ємкість їх від 75 чоловік до 3 тисяч чоловік, які можуть протягом 2 діб забезпечити автономне там знаходження людей. Ну, можна порахувати, але не всі, в будь-якому разі не всі. Ми трошки втратили, але я повертаюсь до питання, де Майя поділись? Світлана, ви, мабуть, хотіли сказати. Так, хотіла вам сказати. Значить, це ще, якщо ми знайдемо зараз відповідь на це питання, це нам допоможе з'ясувати. Конца світу не буде, якщо ми знайдемо відповідь. Да, не буде конца світу. Дело в тому, що сам по собі календар, вони отримали від інопланетної цивілізації, вот, как учение, как знание. Вы же знаете, что на камнях очень много оставили именно инопланетной цивилизации, своих рисунков, которые не были созданы обычными людьми. Это мы уже все прекрасно знаем. Вот, поэтому сам календарь Майя – это есть определенный вот такой, знаете, как бы временной портал, когда открывается проход между другим измерением. И именно туда они и ушли, потому что все, что они могли, они здесь уже узнали. То есть они развились до того момента, вони когда сами они, стали они уже могут переходить. Правильно вы сказали, правильно. Ага. Вы знаете, и они, я вам скажу, что они, нас, да, дуже, они не здесь, дуже, на Земле. Не дуже розумних, можливо, людей. Я теж в це вірю. Правильно, я вірю в дольмени, вірю в мегалітичні ці споруди. Вірю, не те, що вірю. Правильно. Я коли дивлюсь на це все, я задаю просто мільйон питань. І не маю жодних відповідей на це, і тим більше, що на це не мають відповідей ніхто з вчених. По великому рахунку, для християнина не важливо, коли наступить кінець світу. Тому що християнин живе завжди готовий пристати перед Богом і дати відповідь за свої вчинки. Кінець його земного життя – то є теж кінець світу. Кінець світу. По статистиці, кожну секунду вмирає 2 людини. От поки ми тут ця передача проходить, це година, так? Так грустно, це 3600 людей, для них вже наступив кінець світу. Але для якої кількості почався цей світ? Ну, це треба ж згадувати. Хочу ще на чому наголосити, що віруючий християнин розуміє це все питання. А для невіруючого християнина стають цікавими, ну, окультні науки, ці всі інопланетяни, це все інше. Тобто ця порожнина, яка виникає в невіруючої людини, вона заповнюється іншими речами. І тому виходить так, що воно стає цікавим, оцей кінець світу, для людини невіруючої, тому що вона хоче його підігнати під свої якісь світогляди, під свої вчення, під своє розуміння навколишнього світу і так далі. Я бачу, ми вже втрьох хочемо на вас напасти, я не знаю, як ця трійка. На самом деле, невіруючого християнина, в принципі, бути не може. Є просто невіруючий чоловік. Ні, є практикуючий християнин, є непрактикуючий. А ми в такому випадку хочемо оскорбити іудеїв, мусульман і інших людей, які вірять в Бога. В принципі, будь-який віруючий чоловік і чоловік, який розвивається духовно, це чоловік, який адекватно воспринимает то, что у него есть. Вы не праві. Чому? Чим я оскорбляю цих людей? І вони живуть в другому вимірі. Тільки християни. Всі, в принципі. Так, давайте послухаємо репліку телефону. Алло. Це питання, можливо, другої програми. Алло, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас. Мене звати Рехлицький Олександр, я блогер. Мені вдалося потрапити, на жаль, на передачу. Але тема досить таки цікава. До речі,
Якщо ви знаєте, в Єгославському книговороті є книжка Василя Байзева, яка так і називається «Кінець світу до». Тобто він обіцяв, що випустить «Кінець світу» після, але ну, якби після кінця світу побачимо. Так як, скоріше всього, що після кінця світу, як там пророкують, блогу вже не буде, да, не буде де писати, то все ж таки хотілося б висказатися зараз в прямому ефірі, поки ще є можливість. Тобто ви вірите, ну що ж, ви сказуєтесь тоді. Ну ви знаєте, таке питання суто філософське, да, яке не потребує відповіді. Як станеться, так вже і станеться. Так от, можливо, кінець світу – це питання вже кожного особисто, як я розумію, так? І кожен особисто обирає ту систему координат, які він собі ставить кінець світу. І, скоріше всього, що я так думаю, що кожна людина, от, власне, цю дату кінця світу буде асоціювати з чимось власним, да, з якимось власним переходом. Ну, але все-таки хотілося б побажати нашим глядачам і слухачам і присутнім в студії вдалого кінця світу і вдалого початку чогось нового. Звучить дуже оригінально, дякую. Можна коротко відповісти. Справа в тому, що питання не тільки особисте, але й соціальне. Тут трошки от буквально соціально-політичних моментів, оскільки сприйняття кінця світу в свідомості людей – це явище, яке зафіксоване з одного боку соціологією. В різних країнах до 20%, скажімо, в Китаї близько 20% людей вірять в кінець світу, який відбудеться там 21-го, можливо, трошки пізніше, але вони вірять, що от він може відбутися найближчим часом. У Росії, скажімо, це десь 12% показує їхні ВЦІОМ. Скажімо, у Україні це десь 9-11% теж соціологія показує. Це досить великий відсоток насправді, це соціальне явище. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, вся людська цивілізація, яка зараз пішла в такому от спільному напрямку капіталістичного розвитку, вона заходить в безвихідь. Людство відчуває, що це вже безвихідь. Ця система політична і взагалі ця система економічна, вона безвихідна. І тому люди думають, що, напевно, може бути кінець світу, інакше вони просто не бачать іншого способу життя. Так, система безвихідна для України чи для Бразилії? А подивіться, де найбільше суїцидів? Америки. А де найбільше суїцидів? В західному світі. Не в східному суспільстві, скажімо, суспільстві там віруючого. Але нам би їхні проблеми. Але ж вони закінчують, уявіть, що вони живуть добре з нашої точки зору, матеріально забезпечені, але рівень самогубств дуже великий у них, дуже високий, в Німеччині, в Сполучених Штатах. Є ще один момент. Момент з точки зору психоаналізу, що багато людей дійсно відчувають і бояться смерті. І питання смерті, скажімо, підштовхує людину до такого відчуття масового, або відчуття, або, скажімо, такого ефекту натовпу. Угу. Коли ви думаєте, от я помру, все втрачу, але й сусід теж втратить. І мені буде легше від цього. Всі втратять, не тільки я втрачу. Розумієте, це психологічний аспект. У нас є телефонний дзвінок, я хочу, мабуть, спитати поради у пана Коваленка, як діяти. Я так сподіваюся, що... Алло. Да. Ми слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, я уважно слухаю тему, і якщо можливо, були такі висказування, що зникне електроенергія на якийсь певний час, на сутки чи двоє-троє, чи розглядався теоретична можливість, що буде з атомними реакторами, з ядерними, як це спад нагрузки моментальний, і не буде електроенергії той, для обслуговування їх, не буде термоядерного взриву? Дякую за запитання, абсолютно логічно. Я більше тільки конкретизую. Да. А як це познати? Ну я не знаю, там Южноукраїнська. Що в Кіровограді буде? От зникає світло. Давайте з АЕС і до, да, і до нас. Давайте я приведу приклад, який відбувається кожен день у місті Кіровограді. В тому чи іншому мікрорайоні на певний період часу воно для пересічного громадянина для одних відомо, для других невідомо. Відбувається вимикання світла. Там 101 мікрорайон, 102 мікрорайон, чи на вулиці Пацаєва, чи на вулиці Жадова, чи це на вулиці Короленка. Спрацьовуються автоматичні запобіжники, коли є перенапруга там в електромережі, або якась технічна аварійна ситуація, чи на підстанції, чи на... Спрацьовують запобіжні засоби захисту у електричній мережі, і на певний час світло не стає. Виїжджає аварійна відновлена робота Кіровоградського обласного... управління електромереж, відновлюють роботу запобіжних запобіжчиків, і опять світло появляється. Те ж саме на всіх атомних електростанціях встановлено, і, до речі, опять радіозавод у нас на
в устах, які виробляє, да, і які визнані найкращими у Європі, і практично цілий світ ними користується, цими засобами захисту, спрацьовують засоби захисту, і ми унеможливимо виникнення технічної аварійної ситуації. Те ж саме такі системи захисту установлені на всіх гідроелектростанціях. Те ж саме на теплових електростанціях, і одною із видом теплової електростанції є наша Кіровоградська ТЕЦ. А ще дзвінок про електроенергію. Слухаємо. Алло, добрий день. Добрий. Чи добрий вечір. Вчені казали, що у 853 році був такий магнітний виброс Сонця. От, і це. Воно досягає Землі за 90 часів. За 90 часов. І коли воно досягло Землі, на той час не було електрики. Можливо, воно на людей не так впливає, це магнітне та в полі. Може, хтось там інфаркт отримав, може, за саме. Но на той час були телеграф, то він погорів телеграф майже кругом. Якби, предполагаю так, що якби такий виброс стався зараз, то погоріло б усе, а це кінець світа. Якщо погорить все електрооборудовання, то це той самий кінець світа. Уявіть себе, зрозумів вас, зрозумів. Морозу, і ми без електричества, без отоплення, це те саме. Дякую. Інша ситуація, але теж про електрику. Магнітна буря на землі, ми згадували про це, да. Перестають працювати всі електричні прилади. Ну, я якось звертав увагу, що на кожне століття на нашій планеті Землі людству відводиться певний відлік розвитку. Якщо ми візьмемо недалеко минуле, 19-18 вік, коли тут Єлизаветград був, ніхто не знав за електроенергію. Да? Всі люди жили, є у нас посадки, в нас є кругом ліса. Ми можемо взяти сокиру, пилку, піти нарубати собі і своє життя, своєю енергією, своє ето відновити і продовжити. Я вам повірю, якби у нас не було спецінспектора з благоустрою, пана Іванова. І дуже добре, що ми сьогодні її не запросили, можемо спокійно собі забезпечити. У мене є питання Світлані, правильно? А смотрите, вот мы говорим, вы сказали о том, что майя улетели в космос, ну, грубо говоря. В космос, они на Земле, просто они в другом измерении. Их в другом, они ушли в другое измерение. А может быть, наш конец света со временем будет таким же, что люди развитые, то есть это и будет конец света. То есть люди, которые не развиты духовно достаточно, они останутся здесь, а люди, которые более развитые, они уйдут в другое, более совершенное измерение, где ходят просто идеальные люди и общаются силой мысли. Отец, правильно. Вы читаете фантастичну літературу взагалі? От давайте ні, так, от абстрактне питання. Як? В молодості я читав, звичайно, фантастику, ну це була радянська фантастика, наукова фантастика. Не ця, що зараз іде фентезі, а наукова фантастика, яка була дійсно базувалася на науці. А це, що ми слухаємо, це є фентезі. Хтось полетів в космос, хтось прилетів з космосу. Біблія чітко розповідає і дає чітко лінію, як було, як є і як буде. Для чого привносити щось нове і говорити, що так? Тоді це говорить про те, що просто люди самі вирішують собі нагнітати цю атмосферу. Щоб люди боялися, щоб люди думали. Зручно кому. І на цивілізації, которые слідят за розвитком планети Земля, чітко розміряли вже ступені розвитку, коли людство достигне определеного рівня розвитку. Якщо це фаталізм, якщо воно перейде в нову фазу гуманоїдів. Ну, ви, це или же оно будет заменено на новое поселение. У нас сидит политолог, который может рассказать на теме вы, о тех высших силах, которые за нами следят. Кто за нами следует? За нами следует лишь Бог и наша совесть. Больше никто за нами не дивится. Теж можно погодиться, чому ні? Є останній телефонний дзвінок на сьогодні, слухаємо вас. Хорошо. Да, хорошо. Конец эры солнца пройдет. А какая наступит по календарю мая и что принесет Украине? Спасибо. Дякую. Ви знаєте, а ось на це ми якраз, мабуть, що і не маємо відповіді. Тому що ми говоримо про те, що вони сказали, а що вони мали на увазі, що буде після того, чи все ж таки скажуть. Далі немає календаря майя. Що буде?
Про що я думаю, якщо б цивілізація Майя існувала в теперішній час, вони б просто дописали свій календар, на цьому все закінчилося. І ніякого ажіотажу не було. А то просто, що знайшли так написано. По-моєму, я читав знову ж в цьому, я не пам'ятаю, в інтернеті чи де, що знову ж знайшли інший календар Майя, який написаний ще далі. Опять же таки інтернет. Но скептически тому... относиться к Майе, ну никак нельзя, потому что как минимум нужно уважать ту гениальность, которой они обладали. Не может быть гениальна людина робить жертвоприношення і вбивати собі подобних. Не може геніальна людина, цивілізована, розвинута, розумна людина собі подібного вбивати не буде. Спасибо, что сказали такое про святую инквизицию, которая не убила никого на свете. Я не католицький, священник, тому я не можу нести відповідальність за інквізицію. Ну, до речі, хоча б одна релігія в світі говорить теж про кінець світу, ну якщо не брати Майя як релігію, хоча вона теж була і ідолопоклонницька, але все ж таки релігія. Жодна релігія ж не говорить про це. Бог створив світ, був початок. І буде кінець цього світу. Чому ж? А ви от подивіться на протестантські напрямки. Вони навіть виникали на фоні того, що просто, скажімо, в голові якогось там Столяра чи якогось фізика до речі, виникала думка. Свідки Єгови 4 рази говорили, що буде кінець світу. Свідки Єгови, потім адвентисти 7-го дня і так далі, і так далі. В них усіх в основі лежить оця есхатологія, що буде кінець світу, тому давайте швиденько підготуємося. Заплатим ну там, поділимось коштами і так далі з пастором. А потім, звичайно, все дало. Обратиться к иудаизму, допустим, в иудаизме до сих пор еще на планету не пришел Мессия, так как Иисус Христос не является Мессией, и будет конец света, точнее, мы превзойдем Богу в тот момент, когда придет Машиах, то есть Мессия на планету. У каждой религии свое направление. До речи, по иудейскому календарю, який сьогодні рік? 5000 какой-то то там. Кінець світа взагалі не може бути. Ну, Руслан, как бы, ну не в 2012-му. Да. Якщо ми будемо вірити в те, що це просто початок нового світу, це може бути початок нового світу в економічному сенсі і в політичному сенсі. Особливо цікавить Україна. Україна, вона зараз є невід'ємною частиною глобалізаційного світу. І дійсно, ми всі це підтвердили, коли сьогодні спілкувалися. І Україну не можуть обійти ті процеси, які, скажімо, навіть відбуваються в Сполучених Штатах чи відбуваються в Москві. Вони всі нас стосуються. І от... пройшла інформація в «Независимой газеті», що 21 грудня 2012 року закінчується 99 років з дня оренди ФРС, Федеральною резервною системою в Сполучених Штатах, наприклад, станку для друку доларів. І для того, щоб його знову взяти, потрібно там дозвіл Конгресу. Тобто це нова ера з точки зору економіки, звичайно, це дуже суттєво. Але є дійсно такі практичні моменти, окрім таких, скажімо, сенсаційних новин, що перехід людей в нову політичну систему, яка може стосуватись дійсно створення світового уряду, виникнення єдиного центру впливу в світі, виникнення єдиної релігії, ви подивіться, екуменістичні процеси, які йдуть в світі, і так далі. Тобто це все показує і вказує на те, що людство намагається перейти в нову еру. Воно просто прагне туди перейти, але воно ще не знає, з якими ідеями. І я думаю, що Україну це теж не омине цей процес. Чи ми будемо туди переходити самі, чи, можливо, ми знайдемо свою, скажімо, таку тверду позицію, чи ми будемо просто загнані туди більш сильними чи державами, чи, можливо, якимись центрами сил. А найнеприємніше в цьому процесі, що все ж таки, от я згадав на початку програми, певні спекуляції, ну просто очевидні, так, на цій темі, і з боку політиків, мабуть, що це може слугувати відволіканням уваги суспільства, чи це, знаєте, ну, за йотів тримають. Згадайте народ? Такий, ну, на мій погляд, геніальний твір польського письменника «Фараон», в якому описувалось, як жреці використовували сонячне затміння для того, щоб маніпулювати громадською думкою. Справа в тому, що влада будь-яка, на жаль, 20-го століття, взагалі 2000-літ і більше, вона базується на страхові. Це основне джерело влади. І тому маніпулювання цими страхами дає більше влади. І в зв'язку з цим, чи це буде кінець світу, чи, можливо, ми будемо говорити завтра про якісь інші події, питання в тому, чи дає це можливість владі культивувати страх у людей. Якщо дає, влада буде користуватися. А ваша думка? На мій погляд, влада і користується цим. Просто більше всього користується, на жаль, цим четверта влада, яка хоче сенсацій. Тобто ми. Я дякую всім, що прийшли. Нагадаю, сьогодні ми говорили про ажіотаж навколо майбутнього Армагеддону, прогнозованого Армагеддону. І... хай вам додасть оптимізму думка нашого головного режисера нашого телеканалу Миколи Горохова, який саме сьогодні, напередодні прогнозованого кінця світу, святкує свій день народження. Так ось він
Микола Горохов впевнений, що після завтрашній день, обов'язково настане і буде він навіть кращий, ніж попередній, тому що, ну, принаймні тому, що всі з полегшенням видихнуть напругу істерії, хтось в черговий раз скаже «пронесло». Тож ми вітаємо нашого колегу із святом, бажаємо йому всім і нашим учасникам, і глядачам, всім бажаємо ще безліч прекрасних завтра і сподіваємося, що сьогодні наша зустріч не остання. Це було так, що ми. Хай щастить!